На Волині продовжують укріплювати кордон із Республікою Білорусь. Прикордонники готові до будь-якого сценарію. А щоб допомогти нашим військовим, цими вихідними організували благодійний забіг «Захистимо свій кордон». Участь у марафоні взяли не лише прикордонники, а й професійні спортсмени та навіть родини з маленькими дітками. На забіг прийшли більше 400 людей. Забіг «Захистимо свій кордон» провели з тим, щоб зібрати гроші на укріплення державного кордону. Тож охочих допомогти нашим військовим і позмагатися зібралося чимало. Ілля Коляда прийшов на забіг із своїми колегами, таким собі ракетним дивізіоном. Каже, спорт потрібно популяризувати, аби якомога більше українців вели активний спосіб життя. Сьогодні прибув сюди, щоб пробігти певну дистанцію, підтримати наших загін, підтримати нашу Україну в скрутний час. І в першу чергу показати, що ми є сильні, ми готові до бою. У нас здорова країна, у нас є пропаганда спорту, у нас здорова молодь, у нас сильна молодь в першу чергу. Тому я вважаю, що такі заходи в будь-якому випадку необхідні, оскільки вони показують те, що наша нація є здоровою, вона повинна бути здоровою. Заради наших хлопців цей забіг не тільки патріотичний, але й трошки коштів збирається, а на даний час цього не вистачає. Тому і за хлопців, і за нас, і за тихе небо. Артем Січко вирішив бігти дистанцію кілометр. Каже, хоче допомогти Збройним силам України. На спортивний марафон прийшов разом з татом і меншим братиком. Я займаюся довже приблизно 3 роки. Прийшов сюди за медаль, ну і показати, що я підтримую Збройні сили України, я біжу сьогодні, щоб Україна перемогла. Учасники благодійного забігу долали 3 дистанції – кілометр, 2 та 5. А курували етапами професійні спортсмени. Іван Бензерук – один з них. Спортсмен не лише олімпієць, а ще й прикордонник. Я прикордонник, я служу вже 10-й рік за контрактом в Державній прикордонній службі України. Спорт – це здоров'я, здоров'я – це життя. Я прийшов сьогодні на цей забіг для того, щоб допомогти для ЗСУ. Забіг організували волинські прикордонники разом з Луцькою міською радою. Таким чином вирішили підтримати одну з військових частин. Всі кошти будуть спрямовані на Збройні сили, тобто на військову частину 9971 для підтримки наших військовослужбовців в цей нелегкий період і час. От, адже вони є безпосередньо захисниками наших дітей, наших домівок, наших рубежів. Перед забігом усі учасники взяли участь у спортивній руханці разом з олімпійцями. Заради доброї справи бігли навіть працівники Волинської прокуратури. Гарний захід. Бігти чемпіоном – це завжди якось трішечки почесно. Але є побажання, звичайно, щоб у нас були спеціальні бігові доріжки, хоча б коло 2-4 кілометри, щоб ми могли цей рух біговий поширювати не тільки кількісно, а й якісно. Найдовшу дистанцію 5 кілометрів пробіг і голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Я рахую, що саме так спортом ми маємо залучати дітей, дорослих, для того, аби нація дійсно була здоровою. Тому, оскільки я голова Національно-олімпійського комітету Волинської області, однозначно підтримую всі види спорту і неолімпійські в тому числі. Усім спортсменам, які подолали дистанції, вручили медалі, дипломи та кепки з логотипом Волинського прикордонного загону. Завдяки благодійному забігу зібрали 70 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Анна Романчук для новин на часі.